Ну, загарбники розстрілюють своїх за відмову наступати. Про це повідомляє міжнародна розвідувальна спільнота «Інформнапал», посилаючись на нові перехоплення переговорів росіян на одному із найгарячіших напрямків. Солдати зізнаються, що їх контролюють так звані загороджувальні загони, тому в атаку окупанти буквально йдуть під примусом розстрілу із тилу. Спостерігачі зауважують, що практика застосування загороджувальних загонів не нова, про неї раніше розповідали полонені, проте це перші свідчення про таку тактику безпосередньо від окупантів, які перебувають в окопах.